Ми не можемо зовсім експортувати в ЄС. Ми не можемо експортувати в Росію. Ми можемо експортувати картоплю з вільних ділянок в Білорусь, країни Європи, але не ЄС. Це, наприклад, Сербія і в Молдову. Але Молдова закриває свій ринок для української картоплі. Принаймні, є такий намір. Хочу зауважити, що водночас в Україну можуть везти картоплю звідусіль. На превеликий жаль, в цьому році навіть картоплю виключили із санкційного списку товарів з Росії. Що мені взагалі не зрозуміло, як можна воювати з країною і торгувати з нею. Я вважаю, що про російську картоплю взагалі треба забути, як і імпорт, так і експорт. Просто забути за співпрацю з цією країною. Ну, як від асоціації ми просимо, вимагаємо картоплі з Росії, тут не має бути взагалі. А з рештою країн, я вважаю особисто, що у нас мають бути дзеркальні відносини. То якщо ми не можемо імпортувати з країни за певних вимог, то за цих таких самих вимог ми не можемо експортувати цю країну. Це, я думаю, не має стосуватися насінневої картоплі з країн Європи однозначно, тому що насінневого якісного матеріалу в Україні виробляється дуже мало, скажімо так. От, і до насіння це не має стосуватися насіння.